Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про старт двох проєктів громадських організацій на Дніпропетровщині для підтримки громад та реабілітації дітей під час війни. В гостях нашої студії – координаторка коаліції «Дніпропетровщина 1325» Ольга Шолік, представниця коаліції «Дніпропетровщина 1325» Галина Целувальніченко та представниця громадської організації «Зелений гай» Анастасія Коваль. Вітаю вас! Добре. Пані Ольго, вам слово. Розкажіть, будь ласка, про саму роботу коаліції. Що це, для кого це? Добрий день. Коаліція Дніпропетровщина 1325 – це об'єднання різних громадських організацій, які працюють в напрямку захисту прав людей, в напрямку гендерної рівності. І зараз ми всіляко сприяємо подоланню наслідків повномасштабної війни в Україні, в тому числі от наші проекти на це також націлені. Основне, чому взагалі ми називаємося Дніпропетровщина 1325? 1325 – це не про час відправлення автобусу або час обіду, як люди досить часто сприймають. Це номер резолюції Ради безпеки ООН, який називається «Жінки, мир, безпека». У нас діє вже другий оновлений національний план дій щодо імплементації резолюції 1325 на національному рівні. І от 3 березня на рівні Дніпропетровської області було ухвалено обласний план дій щодо виконання резолюції 1325. В межах на виконання цього обласного плану дій також націлені наші проекти, наша діяльність для того, щоб створювати більш безпечне і благополучне таке середовище для жінок, дівчат, хлопчиків, чоловіків, тобто для всіх, але все ж таки основний фокус – це на жінок і дівчат, це в першу чергу. А діяльність нашої коаліції, вона передбачає співпрацю і з місцевою владою, і з державною владою, центральною владою, і з різними інституціями, як це ДСНС, як це Національна поліція, медичні різні заклади і так далі. Тобто роботи багато, робота дуже різнопланова, і от в межах нашої діяльності зараз від коаліції дві організації будуть реалізовувати проекти, які були підтримані в межах грантового конкурсу Міжнародного благодійного фонду «Український жіночий фонд». Ось. І от про таку діяльність ми хотіли більше розповісти, щоб більше людей про це дізнавалося і приймали участь в наших проєктах. Так, тепер цікаво ж дізнатися, що це за проєкти та яка їх мета. Пані Галино, вам слово, розкажіть про свій проєкт. Добрий день, дякую дуже. Я би хотіла ще доповнити те, що Ольга сказала, да, стосовно резолюції 1325 «Жінки, мир, безпека». Це резолюція, яка була відповіддю на виклики збройних конфліктів, і в ній чітко закріплено, скажімо так, розуміння і висновки того, що збройні конфлікти по-різному впливають на чоловіків і жінок. І сама резолюція направлена на зменшення негативного впливу збройного конфлікту на жінок і дівчат, в першу чергу, і, по-друге, на попередження безпекових викликів, на попередження конфліктів вже під час постконфліктного відновлення. І наш проєкт, той, який я зараз представляю, це проєкт, який, скажімо так, він освітній, я би так сказала, у якого є три цільові аудиторії. Це громадські організації нашого регіону, це райдержадміністрації 7 районів Дніпропетровської області, і це 14 громад безпосередньо на Дніпропетровщині, по 2 з кожного району, скажімо так, пілотні громади, з якими ми працюємо, в яких будуть проводитись освітні заходи, інформаційні сесії або тренінги. Для громадських організацій ми проводимо тренінг, скажімо так, посилений, поглиблений на 2 дні. Таке занурення для чого? Для того, щоб навчити громадські організації, які готові долучатись до поствоєнної відбудови країни і конкретно своїх громад, навчити їх, як враховувати інтереси різних груп чоловіків і жінок, хлопчиків і дівчаток, на що звертати увагу і як взагалі напрацювати для себе оцю оптику, да, щоб бачити не просто всі жителі нашої громади або всі люди,
А що це конкретні, такі дуже конкретні фокусні невеличкі групи, і у них можуть бути різні інтереси. Подекуди вони можуть навіть, знаєте, бути протилежними в тій чи іншій ситуації. То тренінг націлений якраз на те, щоб навчити громадські організації, як наводити цей гендерний фокус, гендерну оптику, так? Бо ці групи всі – це гендерні групи різні. А по-друге, на те, щоб навчити, які є інструменти співпраці з владою, які є інструменти співпраці з органами місцевого самоврядування і взагалі, як активізовувати громади для напрацювання стратегії. Тепер те, що стосується самих громад. Угу. У нас за постановою Кабміну кожна громада в Україні має розробити стратегію відновлення і розвитку в поствоєнний період. В Україні є 15 пілотних громад по всій Україні, які вже розробили такі стратегії відновлення і розвитку. На Дніпропетровщині, зокрема, є такі? Ні, на Дніпропетровщині ще нема. Це якраз громади, які, ну, зокрема, там Тростянецька, Чорнобаївська громади, тобто це ті, які були дуже сильно постраждали внаслідок збройного конфлікту, і ті, які були деокуповані, входять в ці 15 пілотних. Але на Дніпропетровщині вже є громади, які розпочали для себе розробляти такі стратегії. І якщо ви зайдете на сайти, бо в нас у кожної об'єднаної громади є свій сайт, то є громади, які вже зробили таке оголошення, що ми плануємо розробляти стратегію, будь ласка, долучайтеся. Ми будемо дуже раді людям, які мають своє бачення, які активні, які хотіли би долучитись, тому що, ну, насправді в Україні ще ніхто такого не робив. Та, і розробка цих стратегій, вона безумовно, там є Кабміном прописано, як саме, які компоненти вона повинна мати. Але як їх розробляти, як враховувати ці інтереси, що це не просто буде, що давайте ми тут пофарбуємо, тут відбудуємо те, що у нас раніше було. А як зробити це, щоб це сприяло розвитку громади і враховувало, і вже наш досвід з 24 лютого, да, який у нас раніше не було, і з врахуванням всіх змінених обставин, та, зокрема, і ветерани, і збільшення людей з інвалідністю, яке у нас буде, да, і виїзд частини населення, і перерозподіл, скажімо так, економічних складових в регіоні. Тобто, щоб все це врахувати, ну, уявіть собі, скільки це треба роботи. І тому, відповідно, ми проводимо навчання для громадських організацій, щоб вони долучились до розробки стратегій, і проводимо для самих громад, 14 перших, яких ми оберемо, та, будемо проводити навчання, як же розробляти цю стратегію. І, власне, третє – це інформаційні сесії в райдержадміністраціях, оскільки вони по вертикалі від облдержадміністрації, вони є виконавцями обласного плану дій. Так. Тобто вони мають надавати таку і ресурсну підтримку, і сприяти тому, щоб в громадах розпрацьовувались ці стратегії, і мають знаходити там певні ресурси для того, щоб посилити громади. Тому ми взяли три таких компоненти для того, щоб їх щоб вони могли потім вже без нашої допомоги об'єднати зусилля і розробити стратегії відновлення і розвитку громад з урахуванням гендерних аспектів, з застосуванням гендерно-орієнтованих підходів для того, щоб люди не були, знаєте, осторонь від того, що буде відбуватись. Тому що повоєнна відбудова неможлива без залучення інвестицій. А залучення інвестицій не буде без наявності стратегії відновлення і розвитку. Це чітка позиція міжнародних партнерів України про те, що якщо ви хочете отримати гроші на відновлення, покажіть нам, як ви їх плануєте, куди вкладати. І тому це важливо, що ті громади, які перші це зрозуміють, що треба правильно розробити стратегії, власне, вони будуть перші, знаєте, в цій черзі на отримання фінансування на ті проекти, які вони хочуть впровадити. От так, майже коротко, я сказала про наш проект. Пані Галино, ви зазначили, що будуть проводитись навчання і тренінги. Хто, які фахівці залучені для цієї роботи, коли саме вже почнуть це проводити?
Сьогодні у нас якраз ми розмістили публічне оголошення про те, що ми запрошуємо громадські організації приєднатись. Ми дуже акцентуємо на тому, що ми запрошуємо громадські організації, або навіть якщо вони ще не зареєстровані, об'єднання активістів, активісток, ініціативні групи з регіону. Ми дуже на цьому наполягаємо, щоб це була не Дніпровська міська громада, бо вона завжди дуже активна і тут більше проводиться різних навчальних заходів. А ми запрошуємо саме людей з регіонів і, ну, в першу чергу, з районів, які у нас охоплені нашим проєктом. Це на навчання, тренінг ми спланували 17-18 серпня. Угу. То ми просимо активно реєструватись, тому що там є ще стадія відбору. Інформаційні сесії в райдержадміністраціях і інформаційні сесії в громадах. В громадах будуть проводитись онлайн інформаційні сесії, тому що ми розуміємо, що там депутатки, працівниці виконкомів, старости, сільські активістки, всі ті, кого ми би просили долучитись до інформаційних сесій, дуже важко взяти і, знаєте, висмикнути 10-15 осіб, які напрацьовують рішення і кудись їх привезти. Тому інформаційні сесії такі будуть онлайн. Вони заплановані з вересень, жовтень, листопад. Угу. Таким чином, і якраз за цей час ми попрацюємо з райдержадміністраціями, за цей час ті, хто пройшли навчання від громадського сектору на нашому тренінгу, отримавши ще менторську підтримку, консультації, вже будуть мати з чим приходити в громади, тому от з 17 серпня, власне, і по десь, я думаю, 15 листопада, це буде період таких активних освітніх заходів і напрацювання оцих кроків для того, щоб була стратегія. Тобто до зими, в принципі, вже якась перша стадія проєкту буде реалізована, можна сказати, так? Чи ми плануємо так, що до Нового року ми реалізуємо весь цей проєкт і будемо мати вже результати і зворотній зв'язок від громад і від громадського сектору, від самих громад, які будуть напрацьовувати стратегії для того, щоб ми могли врахувати вже цей досвід і планувати після Нового року вже залучення більшої кількості громад і відповідно вже розуміти, що знаєте, які нюанси, можливо, ми не врахували або навпаки, якісь речі, які були навіть більш корисні, ніж ми собі їх передбачали. Тому що ми в своїй цій освітній діяльності, окрім того, що ми будемо працювати там з українським законодавством, да, що вимагається, які є там на сьогодні інструменти для розробки цих стратегій, ще до цього будуть залучені і експертки, які проаналізували міжнародний досвід після воєнної відбудови, починаючи після Другої світової війни, і ті країни, в яких відбувалися або внутрішні конфлікти, або які так само, як і Україна, та постраждали від зовнішньої агресії і мали великі обсяги руйнування, як вони відбудовували, що вони змінювали, тому найкращі практики, як приклади, як це можна застосувати в Україні, вони теж будуть показані. Особливо це стосується цих інформаційних сесій, які будуть безпосередньо вже в громадах, які вони можуть взяти, знаєте, такі родзинки для себе, найкращі практики для того, щоб впровадити їх в своїх громадах. Дійсно, корисні проєкти і гарна ціль. Дякую. Дякуємо вам. Пані Анастасія, вам слово, розкажіть про свій проєкт. Так, наш проєкт так само, як у Оля вже наголошувала, що він буде за підтримки Міжнародного благодійного фонду «Український жіночий фонд», а також нас дуже буде підтримувати коаліція 1325 Дніпропетровщина. Наш проєкт буде відбуватися на базі реабілітаційного центру «Зелений гай». В чому його ідея? Це, навіть в назві вона вже відображається, дитинство під час війни. Основні два виклики, яких ми про які ми будемо говорити, це фізична безпека і психологічна безпека. Якщо казати про фізичну, то тут ми будемо залучати наші місцеві служби ДСНС, і ми будемо проводити не просто навчання для дітей, змінно-вибухової безпеки, а в інтерактивній формі. Ми будемо розробляти спеціальні квести, бо це діти, їм не хочеться так просто сидіти, слухати так якусь лекцію, дуже важливо і дуже класно, це не їх формат, їм треба щось в ігровій формі. Ну, по типу того, як ми вже знаємо прекрасного нашого песа Патрона, от в такому форматі це буде проходити навчання, будуть залучені сім'ї разом з дітьми з двох районів, це Синельниковський район і Кам'янський.
Загалом це буде 60 сімей. Це одна сторона навчання. Інша сторона навчання – це психологічна безпека. Тут ми будемо залучати новітні форми терапії. Це буде арт-терапія, це буде іпотерапія, це буде анімала-терапія. Також паралельно для батьків будуть сесії з психологами. Вони можуть як індивідуальні пройти сесії, так і колективні, де зможуть потім обговорити проблеми, які виникають у них як у внутрішньопереміщених осіб. І поділитися, з чим вони стикаються, а вже психолог зможе допомогти відповісти на їх питання. От, з приводу цих новітніх способів психологічного відновлення, команда «Зеленого гаю» вже має досвід проведення подібних сеансів терапії, особливо анімалотерапії. Ми до себе протягом 22-23 року сеанси терапії прийняли вже більше 3000 осіб. Це внутрішньо переміщені особи з нашої області. По-різному вони про нас дізнавалися. Десь разом з громадськими організаціями, благодійними фондами приїжджали, десь бачили там в соцмережах і долучалися на безкоштовні групи. Все це було проведено на безкоштовній основі. Жоден з них не платив за цю терапію. Тому ми вже маємо досвід. Він дуже класний, він дуже позитивний. І ми бачимо, що це те, що дійсно допомагає людям, це спосіб переключитися, це спосіб відкритися, бо не завжди, коли ти приходиш до психолога, ти можеш одразу хоп і поділитися всім. Через спілкування з тваринами ти стаєш, не скажу, що м'якіше, але відкритішим. Відсилка до назви каналу. Маленька. І завдяки цьому ти можеш в подальшому вже поспілкуватися. В тебе є, для психолога це теж важливо, в тебе є основа для того, щоб далі вести бесіду з дитиною, з батьками. Неважливо, з ким з них буде. Тому такий в нас буде проєкт. Націлено на дітей та батьків внутрішньопереміщених осіб, чи повністю, всі? Саме на внутрішньопереміщених осіб, це саме ті люди, які найбільше постраждали від збройного конфлікту. Одна з цих категорій. Так, зрозуміло. Реєстрація якась певна ж є, і де саме люди можуть зареєструватися, знайти? Ми будемо це викладати на наших сторінках в соцмережах, ми обов'язково анонсуємо. Зараз у нас проходять підготовчі роботи, ми ще спілкуємося зі спеціалістами, налаштовуємо весь цей процес, створюємо квест, який буде цікавий дітям. І що ще важливо, що все те, що ми створимо, це певний пілотний проєкт. І завдяки йому і досвіду, який ми отримаємо, ми зможемо ним поділитися далі з іншими громадами, з іншими областями, заразити їх цим в хорошому сенсі цього слова, і щоб інші теж могли на основі вже нашого створеного матеріалу проводити аналогічні зустрічі. Дуже цікаво, дякуємо. Пані Ольго, вам слово, хотіли щось додати? Так, я хотіла, по-перше, ще заакцентувати увагу, що тварини не просто тварини в Зеленому гаї, в них є також своя історія, тому що це тварини, які або врятовані з зон ведення бойових дій з деокупованих територій, або це ще частково тварини, які, яких нема з ким залишити, коли наші хлопці, дівчата йдуть служити. Вони, наприклад, якщо немає куди подіти тварину, вони можуть привезти до Зеленого гаю, там також цих тварин приймають, і там дуже різний спектр тварин, від котиків, собачок, гусей і так далі, до корівок, бичків, коней і так далі. Тобто дуже великий спектр, це велика територія, там, де тварини також проходять реабілітацію, і тварини отримують таку відновлення завдяки спілкування з дружніми людьми, а люди отримують такі реабілітаційні ефекти від спілкування з дружніми тваринами. Тому такий взаємодоповнюючий процес. В нас в нашій коаліції є сторінка в Фейсбуці «Дніпропетровщина 1325», так і називається. Можна на неї підписуватися, там буде вся інформація щодо обох проєктів, які от зараз ми починаємо реалізовувати, і щодо інших проєктів і іншої нашої діяльності. Тому що насправді спектр діяльності дуже великий. Це і навчання, це і реабілітація, це і протидія різним дуже таким негативним наслідкам війни, як це СНПК, сексуальне насильство, пов'язане з конфліктом, як протидія торгівлі людьми, як
як дискримінація, прояви гендерної нерівності, ну і багато-багато різних напрямків роботи. Тому, будь ласка, підписуйтесь, стежте за нашою діяльністю, доєднуйтесь. Ми дуже раді, коли до нас доєднуються інші громадські організації, просто активісти, активістки, ініціативні групи для того, щоб підтримати нашу діяльність і робити щось своє. Ми також завжди відкриті до співпраці. Дійсно, дуже цікаво і дуже корисно і важливо і значимо в наш час. Дякуємо вам за те, що ви робите. Залучайтесь, долучайтесь, реєструйтесь, слідкуйте за інформацією. Дякую вам. Нагадую, ми сьогодні говорили про старт двох проєктів громадських організацій на Дніпропетровщині для підтримки громад та реабілітації дітей під час війни. В гостях нашої студії була координаторка коаліції Дніпропетровщина 1325 Ольга Шолік, представниця коаліції Дніпропетровщина 1325 Галина Целовальниченко та представниця громадської організації реабілітаційний центр «Зелений гай» Анастасія Коваль. Дякую, що завітали. Для вас працювала Тетяна Кир'янова. Зараз телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».